Департамент соціальної політики обласної держадміністрації спільно з обласною радою виділили 500 000 гривень на реалізацію проєктів реабілітації учасників АТО та членів їх сімей. Конкурс діє в рамках обласної програми підтримки бійців, що повернулися із зони антитерористичної операції. Кошти нададуть громадській організації чи реабілітаційному центру, який має досвід реабілітації та відновлення учасників російсько-української війни. Деталі конкурсу у матеріалі наших журналістів. Конкурс проводиться з метою реалізації державної політики щодо реабілітації учасників бойових дій. Переваги надаватимуться тим, кажуть у департаменті соцполітики, хто створить умови шляхом психологічної реабілітації, фізичної терапії, творчих занять, а також групової та індивідуальної роботи. Створена конкурсна комісія з людей, там залучені як депутати обласної ради, фахівців медичної галузі, психології, і багато інших фахівців, які розуміються, яким чином має відбуватися соціально-психологічна реабілітація. І конкурси подаються, оголошено конкурс, конкурси на протязі місяців подаються в Департамент соціальної політики. Далі всі проекти, які будуть подані громадськими організаціями, які здійснюють реабілітацію учасників АТО, будуть розглядатись на конкурсній комісії. І по результатам роботи конкурсної комісії будуть визначатись переможці. Торік у конкурсі взяли участь 4 громадські організації. На Прикарпатті їх не так багато, каже заступник голови обласної спілки загиблих учасників АТО Степан Чуйко. Без медичної бази будь-яка реабілітація не така ефективна. Часто, запевняє чоловік, це лише гроші на вітер. Якісні – це тоді, коли є повністю медична обслуга, медичний персонал, який професіонально працює з цими людьми. Так просто поїхати і гроші кинути, і ніякої реабілітації не отримати, це дуже легко зробити, які гроші втопили, а хлопці як лишилися, чи батьки загиблих на своїй думці, так вони лишаються на вилікуванні і самі про собі. Це могло бути навіть би при обласній лікарні. Там потужні хороші лікарі, якби там то все могли би робити, які немає проблем. І не треба нічого видумувати велосипед. Переможці конкурсу здійснюватимуть реабілітацію на 500 000 гривень. Це, кажуть посадовці, гроші виділені з обласного бюджету.